Всім вітання, друзі. Це Сворог Лайт. І сьогодні я пригадав, що я рік тому, в березні, 11 березня, вночі я мав сновидіння. І я тоді отримав певне послання зробити одну мантру, таку, яку я чув в сновидінні. Я зробив з неї композицію, і вона в мене є на каналі. Я її посилання я під в коментарях закріплю або в описі, а можливо, і там, і там. Я згадав, що, можливо, я не розповідав, яке саме сновидіння було. Я описував під відео з цією мантрою, що це було послання від вищих сил, але що саме, я ніде не розповідав про це. Хоча, можливо, десь розповідав в якихось роздумах, але я хочу ще раз нагадати, що цей сон, коли він відбувся, я прокинувся, і через декілька хвилин почалася повітряна тривога. І... Ні, не була повітряна тривога. Просто була тоді атака по нашому місту, впало дві ракети, і тоді потім почалася повітряна тривога. Саме сновидіння, воно було пов'язано з Європою. І воно було дуже знаково. Хоча я ще не знаю, до чого воно йде, але процеси рік назад вже були видні. Я ще раз розповім, тому що, можливо, хтось не чув, і я не пам'ятаю, чи я взагалі ділився цим сновидінням. Суть в тому, що я ходив в якимось європейським містечком біля озера. Було таке озеро гарне, такий був день. Вже десь була така... Не вечір, але вже от так, і наближалося до вечора. Гуляли люди, це було літо. І навколо озера цього стояли такі, як пам'ятники різним європейським містам. Підходиш до одного, там було написано Берлін, там Прага, там Варшава. І от різні такі пам'ятники, і біля них якби фото міста, і розписувалось якась коротка біографія, історія там, і таке інше. І потім я почав чути, що в повітрі почала звучати дуже красива музика, така мелодія якась, вона дуже така була, ну така, як от в сновидіннях буває, грає така мелодія, яку ти не можеш в фізичному світі тут почути. І я почув мантру, маха-мантру, яку почали в повітрі просто повторювати голос. І потім я побачив, як всі люди, які от ходили, вони почали просто збиватися в натовп і бігти. Тому що військові стали зі зброєю і почали якби тих людей на них кричати, заганяти їх такі колони і якби шикувати. Але саме цікаве, що серед людей були різні нації. Я пам'ятаю, були і азіати, і чорношкірі, і різні взагалі з різних країн світу. Всіх заганяли в таку колону. Але саме цікаво, що військові говорили, спілкувалися польською мовою, це були поляки. Я це дуже чітко запам'ятав. І коли весь натовп біг туди до військових, я відчув, що мені не потрібно туди бігти з ними. Я став проти всіх, проти течії, і почав йти проти натовпу і читати цю мантру. Я читав цю мантру, і я зрозумів, що ця мантра – це як порятунок. Тому що мав відбутися дуже сильний вибух. Я не пам'ятаю, чи він там відбувся в сновидінні, чи не відбувся, але відчувалося, що це от іде якесь таке, як завершення, як якийсь фінальний такий момент. І от я прокинувся, і зразу, буквально через декілька хвилин, пролунали ці вибухи в нас в місті. От, і я відразу зрозумів, що потрібно зробити відео з цією мантрою, щоб вона очищала простір. Навіть якщо люди не є прихильниками там ведичної течії, все рівно ця мантра, вона має певну силу. І вона, як написано в ведичних книгах, що ця мантра в наш час, вона справді дає силу. Навіть людина, яка
ну, дозволяється навіть порушувати деякі там правила, тому що в наш час достатньо просто повторювати ці імена богів. І цього достатньо, щоб в наш час просто спастися. Там написано, що людина навіть в момент смерті, якщо вона почне читати ці мантри, вона зможе видертися з лап демонів, які так само будуть її тягнути в свій світ. Тому що в момент смерті відбувається так само битва за нас. І от в коментарях питають, як розпізнати, хто допомагав. От, наприклад, там була якийсь ефір мій був, де я розповідав про християнство і про те, що є борги, якщо людина в тому грегорі знаходиться. Хтось запитав, а як розпізнати, хто ж допомагав? Чи християнська сила, чи рідні боги? Типу, ти ж не знаєш, хто допомагав. А визначити дуже просто. Потрібно в стресовій ситуації, такій, де вас справді, ну, дуже-дуже якась стресова ситуація, де якась погроза є життю, небезпека, потрібно звернути увагу, до яких сил ми звертаємось, якщо ми взагалі якби з якимись силами працюємо. Бо є люди, які взагалі з ніякими силами не працюють, тому вони там не звертаються. Але навіть вони в деяких ситуаціях, як кажуть, що на війні немає атеїстів. Навіть самі такі матеріалісти, вони все рівно в такі моменти шукають якусь підтримку психологічну, щоб якось за щось схопитися. Так от, потрібно відразу в цей момент себе вловити і до яких сил ми звертаємось. Я розповідав, що якось в сновидіннях в мене були такі ситуації, коли приходили певні такі не сильно добрі сили до мене. І мене от перевіряли, таким чином я себе сам перевіряв. І я звертався завжди до богів рідних. І вони, ці сили, вони одразу якби відчували, що вони не мають ніякої сили. Але вони мусили мене налякати, перевірити, ввести цю ситуацію таку небезпечну для мого життя. Тому що в сновидінні ти все сприймаєш, як воно є. Ти не знаєш, що ти там спиш в той момент. От я розповідав, як це в мене відбувалося тоді. Коли якась істота перевтілилася в мою бабцю, а потім я побачив справжнє її обличчя. От, і це така була дуже страшна історія насправді. Але в той момент я почав звертатися до рідних богів, і той демон, чи що це таке, вона так посміхнулася, і нічого не змогло мені зробити. Це так було. Ну, типу, видно було, що він не мав права до мене торкнутися, але посміхався. Якось так воно. Ну, вони просто, мабуть, не можуть визнати, що вони не мають сили. От, і намагаються таким чином якось деморалізувати. Але в такій ситуації потрібно дуже чітко формувати свій намір і просто стояти на своєму до кінця. І тоді вони не зможуть вас пробити. Бо тільки ти даєш якусь таку слабинку, вони відразу це от вклинюються і починають розхитувати на тих думках. Вони, саме головна їхня задача – це посіяти в нас сумніви. От сумніви – це просто їхня ідеальна стихія. Вони починають розхитувати, підкидувати потихеньку якихось ще думок, аргументів, сумнівів, і потихеньку людина розходиться, цей маятник розхитується, і людина дестабілізується. Тому, як завжди казав наш Дон Хуан, він казав, що в будь-якій ситуації, що б не відбувалося, оце дуже важливий момент. Це важливий, просто надважливий ключ. Потрібно поводити себе, як ніби нічого не відбувається. Хоч атомна бомба падає, потрібно все рівно спокійно ставитись до цього. Звісно, якісь дії там вчиняти, все, але не панікувати. Не давати емоціям, щоб вони нами керували. Просто як ніби нічого не відбувається. Це дуже важливий такий ключ до правильної битви.
до правильного виходу з битви. Тому що емоції, вони дуже часто, якщо ми ними не керуємо, ними керує хтось інший. А ці сили, вони дуже вміють маніпулювати. Тому бачимо навіть, як це працює в політтехнологіях, як цим керують ці сили через людей, як стравлюють, як розділяють, як можуть розділити між собою народи, один той самий народ між собою розділити на будь-якій темі абсолютно. Чи це релігія, чи це мова, чи це там їжа. Я пам'ятаю, там були перед цим ще, перед війною задовго, були теж якісь розділення між м'ясоїдами і вегетаріанцями. Зараз там буде між ще чимось. Тобто люди, які деградують, вони завжди ведуться на ту штуку, де їм запропонують когось не любити, когось ненавидіти. І от якраз на цьому дуже гарно грають. Будь-яка річ, яка протиставляється, вона подається як ворожа там, чи ще щось, і вона з двох сторін розкручується. І таким чином люди просто бачать тільки своїх опонентів, а хто їм запропонував так реагувати, вони не думають, для чого це було зроблено. От, тому важливо дуже думати, для чого ця інформація була нам подана, яка її мета, щоб що, щоб яка була наша реакція. От. Теж дуже важливо. Теж дуже важливо розуміти, що ти можеш перейматися там за щось, але якщо ти не можеш нічого змінити, ні на що повпливати, то з твоїх нервувань немає ніякої суті. Тобто ти або щось тоді роби і не нервуйся, або не нервуйся, якщо нічого не можеш зробити. Бо є люди, вони просто включають паніку, нічого для цього ще й не роблять, і вони просто якби знаходяться і отримують задоволення від цих станів. Але щось змінити, там, якось повпливати на ситуацію, вони не хочуть. Але от страждати там, якось так бути в цій ситуації, розчинятися і от виправдовувати потім свою якусь слабкість, бездіяльність тим, що от вони переживають за щось дуже сильно, то це дуже така теж часто риса зустрічається. Тому якщо ти не можеш ні на що повпливати, на якусь там ситуацію, ти за неї просто не маєш переживати, тому що ти просто витрачаєш свої сили не на те. Це теж дуже така розумний ключ. Дуже. Тому різні речі, вони завжди відбувалися, будуть відбуватися і позитивні, і негативні. Вони завжди були. І от в мене така була колись риса, я дуже сильно переживав за страждання різні, за різні там людей, тварин. Я не міг спати через те, що така якась відбувається несправедливість там на світі. І я розумів, що скільки болю існує, що просто в мене не вистачить мого здоров'я на все. Якщо я це все через себе буду пропускати і переживу, то я просто або зійду з розуму, або просто вмру. Тому що скільки було всього різного навколо. Ну, то ти просто потім маєш зрозуміти, що це твоє сприйняття таке. Це твоє сприйняття, точніше, несприйняття, неприйняття реальності, неприйняття речей якихось. Ти їх якби надаєш їм дуже великого значення, ти їх забарвлюєш, підсилюєш. І таким чином ти сприймаєш це, і ти вирішив, що цього бути немає, і таким чином робиш висновок, що немає Бога, тому що ти наділив його світ, який створили ці творці, ти наділив цей світ певними рисами, і якщо вони не збігаються з твоїми очікуваннями, то ти думаєш, що бо богів немає, або вони якісь там не такі, чи ще щось. Треба завжди розуміти, що їм видніше, як все відбувається, вони за цим слідкують, вони все бачать, і значить так воно має бути. І все.
ну, нам не вистачає повного обсягу розуміння всіх ситуацій. Для нас те, що для нас є катастрофою і жахом, для Всесвіту це є просто звичайним явищем, яке відбувається. Ми ж не переживаємо, що там, наприклад, зірка вмерла десь. Величезна, яка там має розмір, як наша галактика там, чи ще щось. Ми ж не переживаємо, там, не можемо. Ні, ми переживаємо за якісь такі дріб'язкові речі, на фоні яких, на фоні там, тієї зірки, яка згоріла, там, взірвалася і перетворилася вже на просто світло, яке там розлітається. Це просто глобальна катастрофа космічна, вона має величезний вплив, об'єм і таке інше по часу. Але ми ж переймаємося за якісь дріб'язкові речі. На фоні цієї зірки нашої Землі навіть там не видно. Це як пиль, як пилинка. Тому отак все. І для Всесвіту воно все рівно. Це все залежить від нашого сприйняття. Як ми налаштовуємося на реальність, таку ми її і сприймаємо. Таку ми і транслюємо. І така нам вона зараз потрапляється. Є дуже багато різних таких пасток, які можна потрапити. От особливо я пам'ятаю, як в мене таке було в період, коли я практикував вегетаріанство. Ну, я його практикував, тому що я тоді потрапив на скотобійню в дитинстві. І мене це дуже сильно так вразило. Я дуже сильно від цього страждав. І я хотів якось... Власне, я не міг повпливати нічим, щоб це змінити. Тому що я розумів, що в світі цих процесів відбувається просто завжди і відбувалося. Вбивство цих тварин. От. І мені просто хотілося якось це зупинити. І я розумів, що єдине, що я можу зробити, це просто хоча б не в цьому процесі якось не брати участь. Я перестав їсти, вживати. От. І мені якось стало легше частково від того. Але я зрозумів, ще одна дуже пастка є в цьому, що ти починаєш дуже сильно загострювати на цьому увагу. І по-друге, ти дуже починаєш звертати увагу на ці страждання сильно. І таким чином ти знову таки безпосередньо береш в цьому участь, в цьому процесі. Якщо ти навіть його засуджуєш, тобі не подобається це, ти все рівно береш в цьому участь з іншої сторони. Це так само, як взяти егрегор християнства і антихристиянства. То антихристиянство – це те саме християнство, просто яке його засуджує. Але вони варяться всі в одному і тому ж самому. Тобто цей егрегор, він отримує енергію як від тих, хто любить Христа, як і від тих, хто не любить Христа. Як і всі інші егрегори. Їм абсолютно байдуже, просто вони універсально собі беруть людей, які їм байдуже абсолютно, які одні виділяють енергію любові, вони собі ці егрегори беруть, а інші виділяють енергію ненависті, але всі спрямовані в цей егрегор. От, і тому, яка кому енергія більш підходить, то і ту і виділяє, але вся вона спрямована в одну ту саму. Якби в один той самий канал. Люди думають, що якщо вони будуть ненавидіти щось, то таким чином вони це знищать. Вони це ще будуть підживлювати. Тут просто треба розуміти глибинну природу речей, різних структур. От, наприклад, якщо ми хочемо, наприклад, подавити силу християнства, то нам не потрібно його там ненавидіти, там сваритися з ними. Ні. Нам просто потрібно бути з природою. Її любити. І воно все саме по собі відбудеться. Ми просто почнемо передавати свою енергію рідним богам, силам природи. І таким чином просто автоматично від'єднуємося від каналу християнства і все. І ми йому стаємо нецікаві, тому що ми його не годуємо ніяк. Він буде там якось смикатися перші дні, перші роки, перших 10 років, можливо, навіть. Якісь давати там провокації. Але якщо не давати енергію, не давати якісь там відтоки сили йому, то він згасне. Це природа. Просто цей канал пересохне. От. Тому потрібно підживлювати свій канал з богами, наповнювати. Я відчуваю, що він наповнюється. І от наша діяльність, те, що ми постійно тут слухаємо, думаємо всі разом про це, і більше людей, більше стає. Я відчуваю, що цей Грегор, він стає сильний. Він стає сильніший, і от йде сильна така віддача, енергетичні потоки змінюються.
не стають сильнішими. І це ще, скажу, ще невелика кількість людей, але якість цих людей у вас всіх дуже сильна, дуже висока якість, тому що вібрації самі якісно відрізняються від цих низьковібраційних частот. І тому йде таке сильне наповнення, і воно резонує, його видно в просторі. І природа, і все це помічає. Помічає, що ага, щось вони зрозуміли. Іде, якби пацієнт іде на поправку. Люди потихесенько пробуджуються, розуміють, значить, все буде добре, буде тут майбутнє, нати вам повінь, вода, будуть урошуватися землі, значить, тут буде життя. Бо тенденція яка була? Ага, ви тут забули про природу, вам не треба, річки відходять, все всихається, життя уходить, війна і таке інше. От зараз вже пішла тенденція на те, що потихесенько, але вогники запалали, і життя повертається. Поступово, потихеньку відродиться, і от якось воно буде. Можливо, переформатується, тому що це треба розуміти, є певні стихійні процеси, світові, політичні, воно все так от змінюється. От. Але Україна, вона завжди була. Всі імперії навколо, вони зникали, а Україна, вона якось так зі століття в століття переходила у різних формах, змінювала свій стан часом, була і в окупаціях різних, і так. Але вона от теж проходила досвід адаптації, збереження. Це таке їх теж випробовування, чи зможемо ми зберегти, і що саме ми будемо берегти. І що є якісними знаннями, що є неякісними знаннями. Тобто ми теж зараз дуже сильно, насправді, будемо досвідченими багато в чому. Але саме, знов-таки, складне для нас всіх, і видно, це, я говорю, мається на увазі для от як нації, як народ. І не тільки ми, а багато ще хто попадається на це імунітет проти брехні. Не можна вірити от цим програмам масової інформації. Вони багато дають маніпулятивних всяких текстів, інформації, яка спрямована на певні завдання. От тут, все в нас так собі, якщо чесно. Тому що люди дуже емоційно ведуться на різні вкиди відразу. Є ж вікно Овертона, де неприйнятна інформація спочатку подається, де всі масово кидають своє фе. Через декілька днів ця інформація вже стає, така, скажімо, прийнятна, а потім вона стає нормою, а потім вона стає розумною. Так воно працює, це вікно Овертона. Таким чином, толерантність до інформації, вона отак і проводиться. Спочатку людина категорично не приймає, потім приймає, і потім навіть цим ще й користується. Як нормою, як чимось розумним. Це можна прослідкувати навіть от всяких подіях, які в нас відбувалися нещодавно, які відбуваються, з тим самим Валерієм Залужним, як відбувалося, що спочатку всі буянили там, потім цю інформацію спростовували, потім знову спростовували, і таким чином вони зробили по цій технології просто, як в книжках пише, так як воно і сталося все. От. Тому постійно бути в цій інформації, це означає, що ти весь час варишся в цьому, і ти весь час теж в цих вікнах Овертона знаходишся, бо ти спочатку це сприймаєш якби адекватно, в тебе це якби викликає супротив, а потім з часом ця інформація вона адаптовується, ти звикаєш, і вже стає вона нормою. Таким чином люди от пропускають вже деякі речі, там норми, які для них є неприйнятні, але так як поступово вони в цьому пожили, звикли до цього, і вони вже це приймають. От і все. От, тому працюємо над своїм критичним мисленням, над логікою, над тим, щоб не приймати все це, перепровіряти інформацію. Я не кажу, що все є неправдою, але дуже багато є. Навіть якщо 90 правди, 10% брехні, то от тих 10% брехні, вони теж на щось спрямовані можуть бути. Може бути таке, що просто
це не навмисно, просто така от трактовка інформації, трактування, але деколи буває, що це навмисно. От. А там, де навмисно неправда, то це вже зовсім інше. Це вже якась там має бути спецоперація, якась ціль в тому. От, тому так. Така наша задача — це все якось пройти і цей квест нормально пережити. Дякую всім за підтримку. Слава рідним богам!